і про особливості святкування Пасхи у цьому році. Ця Пасха для нас, вона є сповнена зовсім інших викликів, про які ми ще рік тому навіть і не могли подумати. І у зв'язку з тими небезпеками, в яких ми перебуваємо, і у зв'язку з рішенням про комендантську годину Київської обласної військової адміністрації, ми, порадившись з керівництвом міста, прийняли рішення, що освячення великодніх кошиків буде відбуватися наступним чином. А отже, в суботу, 23 квітня, напередодні Воскресіння Христового, о 18-й годині вечора, буде освячення великодніх кошиків. В неділю пасхальні богослужіння розпочнуться о 5 годині 30 хвилин. Розпочнеться північна, хресний хід, о 6 годині розпочнеться пасхальна воскресна утрення, а о 7 годині розпочнеться торжественна воскресна божественна літургія. Після завершення літургії, це приблизно 8 година 30 хвилин, буде відбуватися тут біля храму освячення великодніх кошиків та великодніх страв.